Чи може слово бути зброєю? Про українську мову у ці буремні часи ми говоримо з Зоєю Діденко. Вона очолює Хмельницьке міське товариство української мови імені Тараса Шевченка «Просвіта». Вітаю вас, пані Зоє. Вітаю. Що таке відбулося, що змусило використовувати якісь засоби, у невластивому у мирний час вигляді? Паляниця. Що ви тоді відчули, от коли це був ідентифікатор свій чужий? Я найперше хочу сказати, що українська мова настільки мова делікатна, розумна і багатослівна, вже так принагідно, в українській мові майже 270 тисяч слів. Відносно паляниці і не лише паляниці, мені здається, що це в якійсь мірі лінгвістично-політичний надлишок того, що ми можемо показати. Бо паляниця, вона і до війни паляниця, і під час війни паляниця, і завжди паляниця. Паляниця – це святий хліб. І до чого тут те, що ми маємо, от ти кажеш паляниця, значить ти наш. А як ти трошки не так скажеш. Паляниця чи ще якось? Так, чи якось ще по-іншому, то іде геть на 33 букви. Так що тут дуже делікатний момент. Мова – це дуже делікатний організм, це дуже делікатна скрипочка. І хочу вам сказати, це моє особисте переконання, не можна чинити наруги над мовою, ставлячи окремі слова в той контекст, який кожен із нас думає, що це таким чином. Про контексти. Коли стало мемом бавовна, бавовна у Криму, це переклад такий, можливо, недолугий, і стало це, таким глузуванням із російської пропаганди, яка, підміна понять там наявна, скажімо так. Це вони вміють. Чи можна це вважати, таким зброєю такою, навіть, бо сміх то зброя. Виживає той народ, який вміє підсміюватися найперше сам із себе, а потім уже десь із когось. Я зовсім недавно бачила інтерв'ю голови СБУ України. Там ставили таке запитання про бавовну. Так, так. Він дуже мудро відповів, я ж ще більше почала його поважати. Він каже, а що бавовна? Я люблю бавовняні речі, вони до тіла хороші, вони натуральні, А як хто там собі формує і видумує, це кожен має лінгвістичний гріх на душі. Так. Це не голова СБУ сказав. Щодо гріха, то це вже я кажу. Говорите, так. Так, але бавовна – це ще не найгірше, що може бути. Чи можна, якщо вже ми переходимо до більш таких радикальних висловів, після подій на Зміїному, «Руський корабль, іди». З цим висловом видана навіть поштівка і марка. Написи «Путін» в відомому напрямку, приблизно такому, як корабль. Наскільки це властиво, от такі вислови, і наскільки вони, можливо, виправдані, як зброя, як таке слово, як зброя? Якщо сказати, що слово – це зброя, оці самі так, слова, так, так. То я скажу, що це зброя, яка нікуди не годиться, яку вже треба викинути, закопати і ніколи не згадувати. Мова – це головна ознака держави і державності, і громадянина. Якщо ми на щитах рекламних, на поштових марках, на тому і на всьому, оце посилаємо «Руський корабль» чи, не буду про нечисту силу говорити, так. Якщо ми вже це вживаємо в мові, хай в розмовній мові, але якщо ми ще ліпимо ці тексти на щити, і не лише, і на поштівочки, і на
автомобілі, і на одяг. А на це дивляться діти. І ці діти, от мені в Народному домі от доводилось зустрічатися із школярами, то це от учні 4 класу. Розмовляючи між собою, оце вони посилають туди, куди руський корабль. Кажу вчительці, слухайте, та що ж це таке робиться? А вона каже, Зоя Олександрівна, я вже не знаю, що з цим робити, ну прямо сама піду і здеру ці надписи. Якщо воно написано і всі його читають, діти починають думати, що, це так і треба. Ну але ж так не треба. Знову ж таки згадаю інтерв'ю цього гарного хлопця, військовика, прикордонника, який, ну от у якого це вирвалося, що він там посилав руський корабль, то він, і це я сама чула і сама бачила, що він каже, якби я знав, чим це обернеться, то я би прикусив собі язика. Бо зараз мені соромно. Добре, що ще, це вже я кажу, добре, що ще під цими матюками не підписують прізвище цього хлопця, який оце, ну, з опалу, з нервів оце все сказав. Але не робить честі нікому, якщо ми це повторюємо. Таке лихослів'я, відверто так кажучи, в українській мові. Ну, були не власти. Але лиливі слова. Іди вибриком під три вітри, трясся його матері. Ну, тут ж були такі, і навіть у літературі були такі слова. Чим воно відрізняється від того, про що ми перед цим говорили? Ой, так воно ж, воно діаметрально протилежне. Тому що, ну, по-перше, в українській мові немає матюків. Вони прийшли від Московщини із тими воєводами з 1654 року. Угу. Знаєте, це ментальність Орди. Орда не може говорити літературною мовою. Там матюки – це, ну, через раз. Угу. Це замінює слова. Так, це їхнє. Беремо про себе. Нам робить честь в українській мові. Матюків ніколи не було. От до того часу, про який я зараз сказала. В українській мові, ну, найстрашніше, що було, це я ще пам'ятаю від мого покійного діда, це українське село, основа України. Так. Який казав, та найстрашніше це було, а що б тобі? І подумай там про щось. А що б тобі? А потім каже, ну, так уже люди, ну, до тями приходили і казали, ой, а що б тобі було добре? А ще страшніше було, ой, трастя твоєї матері. То хто таке казав, то, ну, от дід мій дуже мудрий чоловік, то він казав, ти знаєш, іноді навіть треба було взяти голочку і наколоти язика тому, хто казав такі речі. Оце вам національно-патріотичне виховання. Чітко, коротко і ясно. Сказав не те, що треба. Щегля тобі доброго. Не було в українській мові слів лайливих, які принижували людину. Ну не було. Ну що тут скажеш? Але є інша крайність. Настільки вже в українській мові багато слів, ну таких ніжних, ну таких, що навіть, так ми ж не кажемо толком вороги, ми кажемо, згинуть наші воріженьки. Оця от лінгвістична доброта, як на мене, вона, знаєте, ну от з часом, ви якраз це знаєте, і багато наших глядачів знають, вона настільки проникла у свідомість і підсвідомість, що так ми ж толком не можемо навіть сказати, оце наші вороги, а що з ворогами роблять? Якщо зараз війна, то ворогів вбивають. І це не є гріхом, тому що це ворог, який не прийшов нас обнімати, цілувати, а прийшов нас нищити. З нашої розмови можна зрозуміти, що не все так просто, дуже непросто. На превеликий жаль, до 14-го року, до війни, у нас все було все-таки під московським знаком. Ми вже от 31 рік,
А подивіться, протягом довгого часу, ну, я вже не кажу про ті реклами, про те, ні-ні-ні. Я маю на увазі те, як в'їлося в українські голови, ті самі русизми, це всім все зрозуміло. А тепер, пробачте, що ж ми міняємо шило на мило? Ви подивіться, що тепер у нас запозичення англійських слів. Ми стаємо якимись українцями фактично уже на 25% англомовними. Мова ж така багатюща. Невже ми не можемо знайти серед цих майже 300 тисяч українських слів своє рідне слово, щоб говорити таке українською мовою? Я дуже вам дякую за розмову, за те, що ви маєте сміливість висловити свою думку, можливо, з якою дехто з наших глядачів і не погодиться. А ворогам хай буде лихо, як не від тих слів поганих, то точно від нашої зброї. І перемоги нам усім. Слава Україні! Героям слава і слава тим, хто шанує рідну українську державну мову.